Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав фарисеям: «Я йду, і ви будете шукати мене, і у вашому гріху помрете. Куди я йду, туди ви не можете піти». Тож юдеї говорили: «Чи не вб'є він сам себе, бо каже: куди я йду, туди ви не можете піти». І він говорив їм: «Ви від низів, я з висот. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах. Бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах». А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Що мені з вами говорити про це? Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я все, що від нього почув, те й кажу світові». Вони ж не розуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: «Коли піднесете Сина Людського, тоді пізнаєте, що я є, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Він не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби». Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, слухаючи сьогодні Євангеліє від святого Йоанна, можемо помітити, як Ісус тричі якби повторює одні і ті ж слова. І ці слова, якими він звертався до фарисеїв, ці слова, які, напевно, також не було їм приємно слухати. Він казав: «В гріху вашому помрете». Таким чином каже Ісус: «Я йду, ви будете шукати мене, і в вашому гріху помрете». І далі знову, трошки пізніше, каже, що «Я сказав вам, що помрете в ваших гріхах». І ще пізніше: «Коли не повірите, що я є, то помрете в ваших гріхах». Бо тричі Ісус говорить ці слова. Слова, які, промовляючи, немовби хоче сказати, що це щось дуже важливе для нього. Щось, про що він дуже турбується, дуже сумує, щоб фарисеї, щоб ті, які його слухають, щоб не померли в гріхах. Щось, що дуже важливе для Ісуса, адже саме для цього він прийшов. Саме для цього він помер. Він помер за мої і за твої гріхи, щоб я не помер в гріхах. І про це Ісус говорить сьогодні. Померти в гріхах. Чим же є цей гріх? Біблія нам описує гріх як бунт проти Бога, як ця неслухняність створіння, Творителю, як те, в чому людина ставить когось або щось на місці Бога. Тому кожному гріху є це ідолопоклонство. В кожному гріху є ця правда про те, що людина поклоняється комусь або чомусь, але не Богу. І такий бунт ми бачимо, власне, в поставі фарисеїв, які неодноразово слухали Ісуса, які бачили його чудеса, але які не повірили, які якби постійно живуть в цій такій поставі, в цій позиції бунту. І тому Ісус каже, що якщо ви не повірите, що я є, тут не випадково ці слова «я є», тому що знаємо, що в Старому Завіті Бог об'являє своє ім'я, говорячи, що я той, хто є. І Ісус, котрий вживає ці слова «я є», підкреслюючи свою божественну природу, що він є Богом, якщо не повірите, що я є Богом, якщо не повірите, що я є Месією,
помрете в ваших гріхах. Брати і сестри, це є це підкреслювання Ісуса, можна сказати, тричі, так як в Святому Письмі неодноразово чуємо тричі повторювання якихось слів, якби таке підкреслювання досконалості чи чогось, таке зміцнення цих слів, так як свят, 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 що Бог є найсвятіший. А тут бачимо щось зовсім інше. Ісус каже зовсім інші слова, і знову ж таки, може, неприємні для фарисеїв, але так не мов би він хоче так якось трошки запотрусити ними в якомусь сенсі, так не мов би хоче опам'ятати їх, так не мов би хоче їм ще раз промовити до них, що помрете в ваших гріхах, якщо не повірите, що я є. Ісус прийшов, Ісус помер за гріхи, щоб я не помер в гріхах. Те, що було знаряддям смерті, Ісус використовує як знаряддя спасіння, знаряддя життя. І про це ми теж чуємо сьогодні в першому читанні, що коли ізраїльтяни почали нарікати на Бога, і коли вони досвідчують цієї кари, від вкусів зміїних помирають, і коли Бог каже, щоб Мойсей зробив змія, повісив його, і кожен, хто подивиться на це знаряддя, той, будучи вкушений змією, він буде жити, він буде спасений, буде врятований. Те, що було для ізраїльтян з таким знаряддям, через яке вони помирали, Бог використовує на знаряддя порятунку для них. Ісус Христос, котрий прийняв на себе знаряддя смерті, котрий помер цією смертю, яка вважалася найбільш ганебною, котрий бере на себе цей хрест, він його якби перемінює і робить це як знаряддя для нашого спасіння. На хресті він нас спасає, нас визволяє. Цей знак, який для багатьох юдеїв був неприйнятним, незрозумілим, це знаряддя смерті, Ісус використовує це як ліки. Тому часом є так, що можемо побачити там символ служби охорони здоров'я, так як змію. Це її отрута, вона одночасно може бути погибельна, може бути знаряддям смерті, але також використовується в медицині для лікування, це яд. Щось подібне, власне, звичайно, що через аналогію, через якусь подібність, але власне, ми бачимо теж в першому читанні, і щось подібне також, власне, переживаємо в цій пасхальній тайні, коли Ісус на цьому знаряді хреста бере на себе наші гріхи, коли Він помирає, щоб ми не померли в гріхах. І це ми особливим чином досвідчуємо в таїнствах, цю правду, коли цих плодей спасіння того, що робить Ісус, особливим чином досвідчуємо в таїнствах, особливим чином ми досвідчуємо теж в таїнстві сповіді, до якої церква заохочує всіх нас, навіть дає нам як заповідь, чи щоб ми прийняли хоча б один раз для християнина, каже, хоча б один раз прийняти причастя, це якби якийсь такий як мінімум, щоб людина не померла духовно, потребує хоча б один раз в великодньому періоді. Це, звичайно, ми вважаємо як мінімум, але заохочується, і це добра традиція, коли ми в цьому часі Великого посту, передпасхальному, коли ми також особисто приступаємо до таїнства сповіді, коли Господь бере на себе наші гріхи, коли Він в цьому таїнстві сповіді очищає наше серце, щоб ми не померли в гріхах, щоб нам дати цю чистоту серця, дати цю свободу. Тому, брати і сестри, нехай ця Божа благодать, теж нехай цей час Великого посту буде дійсно таким часом нашого примирення з Богом, часом, коли ми відкриємо ще більше наші серця на прийняття цього дару Божого милосердя, Божого прощення, на прийняття цих ліків, які нам пропонує Бог. Нехай буде часом, в якому ми будемо ще більше в своєму серці, власне, переживати це з'єднання з Ним, це
примирення з ним, примирення з нашими ближніми, щоб ми досвідчували в собі цього життя, життя, яке походить від Бога, життя цієї свободи від кожного гріха, з якого він нас прагне визволяти. Амінь.